Це Хмельницький мікрорайон Дубове. Тут міські екологи вирішили встановити першу камеру спостереження, бо, кажуть, на цю територію чи не найбільше нарікали комунальники. Колись раніше люди в приватному секторі звалювали сюди своє сміття з городів, гілля, негабаритне сміття. І це комунальним службам доводилось вивозити, і це все лягало на місцевий бюджет. Валерій Іванович – колишній працівник спецкомунтрансу. Нині він працює двірником, прибирає поблизу місця із камерою спостереження. Та от у її виховну дію не вірить. Чоловік запевняє, сміття тут менше не стало. Гори непотребу доводиться розгрібати ледь не щодня. Повинні ж люди куди скинути. Ну, хорошо, ну, та людина то прийшла, що тут окинулося. А то, що прийде, висипе той щебінь і тою, ну, плитку вибивати, туди кидають, туди не можна кидати, треба ж його ж віддільно кидати. Ну, а тут що, зробили, що віддільно? За цим і слідкують онлайн, каже Андрій Ярославський. Завдяки відеокамері екологи склали за місяць майже 20 адміністративних протоколів. 5 хмельничан сплатять за це штраф у розмірі 1360 гривень. Найлегше знайти по машині, по транспортному засобу. Так як нам також допомагає поліція, ми виявляємо власників транспортних засобів і відправляємо на них протоколи про адмінправопорушення. Камери спостереження поблизу сміттєвих баків в обласному центрі планують встановлювати і надалі. До весни обіцяють прилаштувати ще 5. Де в першу чергу вони будуть поставлені, я не хочу говорити, але скажу наперед, що в таких злачних місцях. В яких злачних місцях? У нас проблеми з так званими негабаритами, самі більші – це в приватному секторі. Тетяна Присикар, Іван Мовчан та Володимир Паламар для інформаційного випуску.